Розділ четвертий. Менш уразливим почувався хвилин зотри. Випереджаючи Кармелу, я підбіг до дверей і розчахнув їх. Похитуючись, він зайшов у будинок, одразу ж зачинив за собою двері і заблокував їх засувом. Під його світлими очима засіяли зморшки, на ньому не було дублета і довгих рейтуз. Він був неголений і вдягнутий у костюм з коричневої вовни. Мав перекинуте через руку пальто з габардину, на ногах темні замшеві туфлі. Габардин – цупка вовняна тканина з дрібними косими рубцями. Та це був Рендом. Так, той самий, якого я бачив на карті, тільки губи його не всміхались, а вражали втому, та ще під нігтями чорнів бруд. «Корвіне!» – вигукнув він, обіймаючи мене. Я потиснув його плече. «Вигляд у тебе такий, що, мабуть, не зашкодить трохи випити», – запропонував я йому. «Так, так, так», – погоджувався він, і я повів його в бібліотеку. Хвилин зотри після того, як Рендом сів, тримаючи в одній руці склянку, а в другій сигарету, він видихнув. «Вони женуться за мною! Скоро будуть тут!» Флора приглушено зойкнула. Та ми на цей звук і вухом не повели. «Хто?» – поцікавився я. «Люди з інших тіней», – пояснив Рендом. «Ніхто вони, ніхто послав їх, я не знаю. Цих людей четверо чи п'ятеро, а може і шестеро, вони були зі мною в літаку. Я добирався літаком, вони з'явилися поблизу Денвера. Я кілька разів змінював напрям польоту, щоб відірватися від них, та це нічого не дало. А сильно відхилятися від курсу не хотів. У Мангеттені відірвався від них, але знайти мене справа техніки. Думаю, невдовзі вони будуть тут». «І хто їх послав, ти, звичайно, не знаєш», – уточнив я. Він на мить збентежився. «Ну, думаю, це точно хтось із нашої сім'ї, може Блейз, може Джуліан, може Каїн. Може, навіть ти, щоб загнати мене сюди? Хоча ні, не думаю. Це ж був не ти, чи не так?» «Боюся, що ні», – сказав я. «Серйозні типи?» Рендом понизав плечима. «Якби їх було двоє, троє, я б ризикнув улаштувати засідку, але проти такої юрми...» Сам він був чоловік невеликий, 5 футів 6 дюймів заввишки, а ваги мав фунтів 135. Але коли Рендом казав, що міг би впоратись із 2-3 здоровенями, в мене й гадки не було не вірити його словам. І раптом я подумав, якщо він мій брат, то наскільки я сильний фізично? Правду кажучи, якогось браку сили не відчував. Знав, що легко і без остраху можу вийти на чесний двобій з будь-якою людиною. Цікаво, скільки в мене сили? Раптом зрозумів, що зараз матиму чудову нагоду це з'ясувати. У вхідні двері хтось постукав. «І що нам робити?» – запитала Флора. Рендом засміявся. Розпустив краватку, кинув її поверх пальта, покладеного на стіл. Тоді зняв піджак і розвернувся по кімнаті. Очі його спинилися на шаблі. Він кинувся до протилежної стіни, і уже за мить його рука стискала зброю. Я намацав у своїй кишені важкий кольт і зняв пістолет із запобіжника. «Що нам робити?» – перепитав Рендом. «Вони дісталися до входу, а отже зможуть увійти. Сестра, коли ти останній раз билась?» «Уже й не пригадую», – сказала Флора. «Чим швидше пригадаєш, як це робиться, тим краще», – кивнув Рендом. «Тому що часу маємо обмаль. Готовий битися об заклад, їхніми діями хтось керує. Але нас троє, а їх більше від сили вдвоє. То чо нам боятися?» «Ми не знаємо, хто вони такі», – заперечила Флора. У двері знову постукали. «А хіба це щось змінює?» «Нічогісінько», – погодився я. «Може, я пущу їх у дім?» Вони обоє ледь помітно зблідли. «Можна було б і почекати. А ще можу викликати поліцію», – сказав я. Обоє залилися сміхом, близьким до істерики. «Або Еріка». Я різко обернувся до них. Однак Флора заперечно похитала головою. «Мало часу, ми просто не встигнемо, у нас є його карта, але коли він зможе відгукнутися, тоді вже буде пізно, та й не факт, що Ерік захоче відгукнутися». «А крім того, це можуть бути і його посланці, хіба ні?» – озвався Рендом. «Сумніваюся», – відповіла Флора. «І то дуже, почерк інший». «Чиста правда», – додав я, аби підтримати розмову і щоб сестра побачила, що я орієнтуюся у цих складних матеріях. Стукіт у двері повторився. Цього разу набагато гучніше. «А Кармела?» – запитав я, коли у голові сяйнула страшна думка. «Вона й не подумає підійти до дверей», – запевнила Флора. «Можеш мені повірити». «Але ж ти навіть не знаєш, хто там може бути.
Вигукнув Рендом і несподівано вилетів з кімнати. Я поспішив за ним у коридор, тоді в передпокій і саме вчасно, щоб зупинити Кармелу і не дати їй відчинити двері. Ми відіслали служницю до її кімнати, порадивши замкнутися на ключ, і коли вона пішла, Рендом зауважив. «Це свідчить про силу наших супротивників, Корвіне. Ти уявляєш розстановку сил?» Я понизав плечима. «Якби я уявляв, то неодмінно сказав би тобі. Принаймні зараз ми з тобою по один бік барикади. Ану, відступи!» І я відімкнув двері. Перший здоровань намагався відсунути мене вбік, та я й силою штовхнув його назад. Їх було шестеро, я добре бачив усіх. «Ви чогось хочете?» – запитав я у них. Ані слова у відповідь, і я побачив пістолети. Відштовхнувши когось ногою, я з розмаху зачинив двері і заблокував їх засувом. «Так, це справді вони», – сказав я. «Але ж, Рендоме, як мені знати, що це не ти влаштував?» «Та ніяк», – кинув Рендом. «Але краще було б так, як ти говориш. Це ж не люди, а звірі якісь». Мені довелося погодитися. Хлопці при вході мали кремезну статуру, а капелюхи на їхніх головах сиділи так, щоб ми не бачили їхніх очей. Обличчя теж ховалися в тіні. «Хочеш знати, що це все означає?» – протягнув Рендом. Я відчув легку, як від пір'їнки, вібрацію повітря біля барабанних перетинок. І тієї ж миті зрозумів, що це Флора дмухнула в свисток для собак. Тож, коли десь праворуч від мене покотився дзенькіт розбитого вікна, я вже не здивувався, вчувши ліворуч гарчання і гавкіт собак. «Вона гукнула своїх псів», – пояснив я Рендому. «Шість лютих вовкодавів. З інших обставин ці милі звірятка дали б нам великої фори». Рендом кивнув, і ми удвох пішли на звук розбитого віконного скла. Коли досягли вітальні, двоє нападників уже були всередині, обидва мали пістолети. Я завалив першого і, падаючи, вистрілив у другого. Рендом перескочив через мене, розмахуючи шаблюкою, і голова другого здоровання злетіла з плечей. На ту мить через вікно до кімнати залізли ще двоє. Я стріляв, поки не закінчилися патрони, і одночасно прислухався до гарчання флорених собак у переміжку зі стріляниною, щоправда, не з мого пістолета. На підлозі лежало троє нападників і стільки саме вовкодавів. Я не без задоволення відзначив, що половину лиходіїв ми вколошкали. Коли ж у вікна почала дертись і друга половина, я вбив іще одного, причому способом, який неабияк здивував мене самого. Несподівано, без жодної думки, я схопив величезне перекинуте крісло і жбурнув його через усю кімнату, футів, мабуть, на 30. Крісло влучило в одного з незнайомців, зламавши йому хребет. Я кинувся до двох останніх, але не встиг добігти, як Рендом прохромив одного шаблею і залишив його на розтерзання псам та вже обертався до другого. А той навіть не розвернувся як слід. Перш ніж ми його зупинили, він околошкав ще одного пса. Однак для нападника це вбивство стало останнім. Рендом його задушив. У підсумку двоє собак зазнали смерті, ще один важкого поранення. Рендом добив пса швидким уколом шаблі, і ми повернулися до нападників. Було в їхньому вигляді щось незвичне. Зайшла Флора і пояснила нам, що саме у них було не так. По-перше, всі шестеро мали червоні налиті кров'ю очі. Червоні-пречервоні. Однак на їхніх пиках такі очі сприймалися напрочуд нормально. По-друге, в кожного на пальцях було по одному зайвому суглобові. А на затилях долоні щось середнє між гаком і шпорою, вигнуте наперед. У всіх були довгі щелепи, і коли я через силу розтулив одну, то налічив у середині 44 зуби. Більшість з них довші, ніж у людини, а ще кілька виглядали набагато гострішими. Шкіру незнайомці мали сірувату, тверду та блискучу. Безперечно, були ще й інші відмінності, але й цих нам вистачало, щоб дійти певних висновків. Ми позбирали їхню зброю, і я залишив собі три невеличких плоских пістолети. «Ці потвори приповзли сюди з тіней, то ясно як день», – сказав Рендом. «І треба визнати, мені добряче пощастило. Вони ж навряд чи сподівалися, що в мене виявиться таке підкріплення. Брат забіяка та півтонний собак». Він підійшов до розбитого вікна, визирнув через нього на вулицю. Я йому не заважав. «Чисто», – підсумував Рендом. «Як я й думав, ми поклали їх усіх». Він затягнув важкі оранжеві гардини, затуляючи отвіри, наставив перед ними стільців із високими спинками. Поки робив це, я встиг обнишпорити кишені всіх убитих ворогів. Нічого, що могло б підказати, ким були ці створіння, я про них не знайшов, однак не здивувався.
«Ходімо до бібліотеки», – сказав Рендом. «Хочу допити своє віскі». Однак перш ніж усістися в крісло, він ретельно витер лезо шаблі та повісив її на стіну. Поки Рендом робив це, я наповнив склянку ще й для Флори. «Ну що ж, скидається на те, що на деякий час я у повній безпеці», – проголосив Рендом. «Але за умови, що між нами трьома немає жодних протиріч». «Схоже, що так», – погодилася Флора. «Боже мій, я ж від учора нічого не їв», – схопився Рендом. І Флора пішла до Кармели сказати їй, що загроза минула, і щоб служниця вже виходила, принесла до бібліотеки їжі та поки що трималася подалі від вітальні. Тільки-но вона вийшла з кімнати, як Рендом, обернувшись до мене, запитав. «Ну, як ви тут між собою лагодите?» «Будь із нею насторожі. Вона все ще у зв'язці з Еріком?» «Наскільки можу судити, так». «У такому випадку, що ти тут робиш?» – поцікавився Рендом. «Намагаюсь виманити Еріка сюди, щоб він прийшов до мене власною персоною. Ерік знає, це єдиний спосіб, який міг би дотягнутися до мене. От і побачимо, наскільки сильно він цього бажає». Рендом похитав головою. «Не впевнений, що Ерік піде на це. Йому немає жодного резону. Поки ти тут, а він там, навіщо Еріку підставлятися? Його позиція сильніша, ніж твоя. Якщо тобі потрібен Ерік, доведеться самому йти до нього». «Уже теж починаю так думати». Очі Рендома раптом засяяли, а на губах заясніла його колишня усмішка. Він провів рукою по солом'яній шевелюрі і зазирнув мені у вічі. «І ти на це зважишся?» – запитав мене. «Може і так». «Оте своє «може» прибережи для когось іншого. У тебе не обличчя, все написано, а знаєш, я, напевно, пристав би до тебе. З усіх моїх стосунків мені найбільше до вподоби сексуальні, а найменше – стосунки з братиком Еріком». Прикуривши сигарету, я вкотре почав міркувати. «Тобі сказати, що ти зараз думаєш?» – запитав Рендом, коли я почав. «Наскільки цього разу можна довіряти Рендому? Він хитрий, підступний, ненадійний і без вагань продасть мене, якщо йому пообіцяти гарну оборудку, правда ж?» Я кивнув. «І все-таки, брате Корвіне, згадай, я не робив тобі великого добра, але ж якихось особливих підступів від мене ти так само не мав. Звичайно, були деякі капості, я готовий їх визнати, а загалом можна сміливо казати, що з усієї нашої сім'ї ми краще за всіх розуміли один одного. Маю на увазі, що не ставали взаємно поперек дороги. Подумай над цим. По-моєму, там хтось іде, Флора чи її служниця. Пропоную змінити тему. Останнє запитання. Ти часом не маєш при собі колоди гральних карт? У тих, котрі так любили в нашому сімействі?» Промовчавши, я заперечливо хитнув головою. До кімнати зайшла Флора і сказала: «Зараз Кармела принесе поїсти». Наступного ранку від тілу вітальні не залишилося й сліду. Кривавих плям на килимі також не було, а у шибах вікна стояло нове скло. Рендом пояснив мені, що він про все подбав, а вдаватись у подробиці я не бачив сенсу. Ми позичили у Флори її мерседес і поїхали кататися. Місцеві за вікном авто якимсь дивовижним чином перемінилось. Я ніяк не міг зметикувати, чого саме у ній бракує, чи навпаки є надміру, але щось тут було не те. Коли задумався над цим, у мене розболілася голова, тому вирішив відкласти розмисли до кращих часів. Я сидів за кермом Рендом збоку. Сказав йому, що непогано повернутися до Амбера, спеціально, аби побачити, яку це викличе реакцію. «Мені завжди було цікаво дізнатися», – повільно мовив Рендом, – «чи ти прагнеш тільки помсти? Нічого іншого, крім неї, чи якісь додаткові мотиви?» М'яч опинився у мене, і я мав вибір – відповідати на його слова чи просто промовчати. Він вирішив озватися, шаблонну відповідь уже мав на поготові. «Я про це думав, оцінював свої шанси, і вважаю, що можна спробувати». Рендом обернувся до мене. Досі він дивився у вікно і мовив: «Гадай, в кожного з нас виникало подібне бажання, чи були хоча б якісь мрії про це?» «У мене точно виникало. Хоч я швидко вийшов із гри. І знаєш, про що це думає?» «Як на мене, то ризикнути варто. Знаю, знаю. Зараз ти запитаєш, чи я тебе підтримую. Моя відповідь так. Зроблю це хоча б для того, щоб насолити іншим». Після паузи він запитав: «А що думаєш про Флору? Вона нам чимось допоможе?» «Дуже в цьому сумніваюся», – сказав я. «Вона піде на це лише тоді, коли 100% буде впевнена у результаті. А про яку 100% впевненість можна говорити тепер?» «І не тільки тепер.
додав Рендом. Не тільки, погодився я. Хай Рендом думає, ніби я точно знаю, якої відповіді потребую. Я боявся зізнатися йому, в якому стані моя пам'ять. Переживав, що можу видати це ненароком, тому старався говорити якнайменш. Ще стільки всього треба було з'ясувати, і я не мав до кого звернутися. Поки ми їхали, встиг подумати і про це. «Ну і коли збираєшся починати?» – поцікавився я. «Тоді, коли будеш готовий!» «Це ти хотів почути, Корвіне? От і міркуй, тепер як викручуватися!» «А якщо просто зараз?» – запропонував я. Рендом мовчав. Він прокурив сигарету. Думаю, намагався виграти час. Я теж закурив. «Окей», – мовив він нарешті. «Коли ти повертався туди востаннє?» «Це було з біса давно», – відповів я. «Так давно, що вже, мабуть, і дорогу забув». «Ну, добре», – погодився він. «Отже, нам перед тим, як повернутися додому, доведеться завітати в одне місце. Скільки в тебе бензину?» «Ще 3/4 бака». «На розі поверни наліво і побачимо, що з того вийде». Я повернув, і коли ми поїхали далі, всі тротуари раптом заіскрилися. «Чорт забирай», – лайнувся Рендом. «Я тут прогулювався 20 років тому. Чомусь надто швидко пригадую все те, що того вартує». Ми їхали далі, а я без перестанку думав, що ж це до дідька тут коїться. Небо над нами стало зеленавим, потім темно-рожевим. Я прикусив губу, аби не видати себе якимось недоречним запитанням. Ми пірнули під міст, а коли виїхали з іншого боку, над нами було знову нормальне небо. Зате зараз усюди, де бачило з око, стояли вітряки і жовті, величезні. «Не хвилюйся, могло б бути і гірше», – пробуванів Рендом. Я зауважив, що одяг на людях, яких ми проминали, був дивний, а дорога викладена бруківкою. «Тепер направо». Послухавшись Рендома, я повернув. Пурпурові хмари заступили сонце, пішов дощ. Сяйнула блискавка, небо над нами задвихтіло від грому. Я увімкнув на повну силу склоочищувачі, та користі від цього було небагато. Тоді ввімкнув фари і скинув швидкість. Міг поклястися, що розминувся з вершником, від шиї до ніг задягнутим у сіре, з високо піднятим коміром та з похиленою під дощем головою. Потім хмари почали рідішати, ми їхали вже берегом моря. Гуляли височенні хвилі, над нами низько пролітали величезні чайки. Дощ закінчився, і я вимкнув фари та двірники. Дорога, якою їхали, була мощеною рінню, але я не впізнавав цього місця. У дзеркалі заднього виду не бачив і натяку на містечко, котре щойно проминули. Мимовільно, міцніше схопився за кермо. Коли раптом збоку вигукнула шибениця з підвішеним за шию кістяком, що гойдався під поривами вітру. Рендом сидів, курив і витріщався у вікно, коли наша дорога повернула від берега і почала гаком обминати пагорб. Праворуч од нас пролягла поросла травою рівнина, без жодного дерева, а ліворуч тягнулася вервечка горбів, дедалі вищих і вищих. До того часу небо стало темно-синім та блискучим, немов глибоке і прозоре озеро, оточене тінистим лісом. Я намагався пригадати, де бачив це небо раніше, але марно. Рендом відчинив вікно, щоб викинути недопалок, і крижаний вітер увірвався до машини і заколував салоном, поки брат не зачинив вікно знову. Разом з вітром загостював запах моря, солоний і гострий. «Усі дороги ведуть до Амбера», – сказав Рендом, так, ніби це була якась аксіома. Потім я пригадав слова Флори, котрі вона мовила вчора. Не хотілося виглядати бевзем чи підступником, який приховує важливу інформацію, але мусив йому сказати заради нього і заради мене, нарешті зрозумівши, що саме вона мала на увазі. «Знаєш», – почав я, – «коли ти вчора зателефонував і слухавку замість Флори підняв я, у мене було таке відчуття, що вона намагається проникнути в Амбер, але хтось перегороджує її шлях». Почувши це, він засміявся і сказав: «У нашої дамочки дуже бідненька уява. Звичайно, хтось нам пхатиме палиці в колеса. Все закінчиться тим, що доведеться йти пішки. То без сумніву, і повір мені, змушені будемо докласти всіх зусиль, усю винахідливість, аби дістатися туди, якщо взагалі туди дістанемось. Чи може вона думала, що піде як знатна принцеса, і під ноги кидатимуть троянди? Та Флора просто лялька без мізків. Вона навіть небо не гідна коптити. Втім, хай це вирішують уже без мене». І скомандував: «На перехресті поверни праворуч». Що ж тут коїлось?
Я знав, що Рендом якимось чином причетний до цих чудернацьких змін, котрі безперервно відбувалися навколо нас. Тільки ніяк не міг зрозуміти, як це в нього виходить і куди ми потрапимо у кінцевому підсумку. Відчував, що мушу з'ясувати, у чому тут секрет, але ж не запитувати навпростець. Якщо Рендом побачить, що я повний нуль у його витівках, то прощавай, моя воле. Збоку здавалося, що він просто сидить, тихо смалить сигарету і дивиться у вікно. А тим часом дорога випірнула із сідловини і повела крізь блакитну пустелю. Над нами в марівному небі світило рожеве сонце. А якщо вірити дзеркалу, то й за нашими спинами, скільки бачило око, тягнулася ця сама пустеля. Достобіса цікавий фокус. Опісля двигун закашляв, чхнув, тоді запрацював нормально, потім знову закашляв, чхнув, запрацював. Кермо, за яке я тримався руками, почало змінюватися на очах. Воно перетворилося на півмісяць. Сидіння начебто посунулося назад, машина сіла нижче, а нахил лобового скла побільшав. Та я нічого не сказав, навіть тоді, коли нас накрило фіолетовою піщаною бурею. Коли ж буря розвіялася, здивовано ахнув. Приблизно за півмилі перед нами збилася в суцільну кавалькаду сила селена машин. Усі вони стояли без руху, і я навіть віддалік розчув звуки їхніх ріжків. «Пригальмой!» – сказав Рендом. «Ось тобі і перша завада». Я скинув газ, і друга смуга піщаної бурі прийшлася про нас. Не встиг увімкнути фари, як буря вщухла, і я кілька разів здивовано кліпнув очима. Ні машин, ні сигналів уже не було. Зате дорога іскрилася так, як тротуари на початку поїздки. Рендом упівголоса шпетив когось. Тепер точно можу сказати, що всі мої зміни відбувалися так, як він того і хотів. Той, хто нам заважає, хай би як його звали, і мене бісить, що я, виявляється, йшов у нього на повідку. Діяв очікувано, і цього він від мене хотів. «Ерік?» – уточнив я. «Можливо. Що нам тепер, по-твоєму, робити? Зупинитися і скільки можемо проїхати важким шляхом? Або поїхати далі та подивитися, чи є там ще якісь бар'єри? Давай ще трохи проїдемо. Зрештою, це ж тільки перша перепона». «Хай буде по-твоєму», – погодився Рендом, але додав, хто його знає, якою виявиться друга перешкода. Друга перешкода виявилася створінням, не знаю, як ще можна описати це. Воно мало подобу плавильної печі з руками, сиділо посеред дороги і, намацавши якийсь автомобіль, негайно хапало його та кидало в своє розпечене нутро. А я натиснув на гальма. «Що сталося?» – стрепонувся Рендом. «Їй далі, не зупиняйся, бо як ще ми проскочимо мимо неї?» «Мені від нього трохи не по собі», – зізнався я. Брат здивовано покосився на мене, і тут нас накрила нова хвиля піщаного вітру. Я розумів, що вбовкнув якусь дурість. Коли буря вщухла, ми знову їхали порожньою дорогою. Ген-ген у далині маячили вежі. «Думаю, я його обдурив», – тішився Рендом. «Кілька хитромудрих комбінацій замість одної, а цього він, вважаю, не сподівався. Зрештою, нікому не під силу закрити всі дороги до Амбера». «Твоя правда», – погодився я, сподіваючись реабілітуватися після прикрої промашки, якої він не міг не помітити. Подумав про Рендома. Маленький, худенький, що вчора міг легко загинути так само, як я. У чому ж його сила? І що мали означати всі братові слова про тіні? Щось підказувало мені, що тіні, щоб то не було, це ті місця, через які ми проїжджаємо. Як? Це запитання вже до Рендома та всіх його фокусів. А що тіло брата перебувало у спокої, та й руки, я бачив, теж не робили нічого. Такого, що залишалося одне припущення – він діяв силою розуму, але ж, знову ж таки, як? І ще я чув, як він у голос щось додає, щось віднімає, неначе всесвіт, через який ми рухались, був одним величезним рівнянням. Я вирішив, чомусь, ні миті в цьому не вагаючись, що Рендом і справді щось додає до видимого нам світу, щось віднімає від нього і цим щоразу наближає нас до того дивного місця, котре зветься Амбер, який і був кінцевим пунктом нашої мандрівки. Колись я теж умів це робити. І раптом спалахом сяйнув у мозку здогад, що ключиком до такого вміння були спогади про Амбер, але у мене не залишалося жодних споменів про нього. Дорога різко повернула, пустеля закінчилась, її змінило поля блакитної, високої та гостроверхої трави. Через деякий час рівнинна місцевість перейшла у невеликі пагорби. Біля підніжжя третього з них мощена дорога закінчилася, і ми потрапили на вузький, ґрунтовий шлях. Він був добряче втоптаний.
зміївся поміж великих пагорбів, порослих невисокими, схожими на чортополох чагарями з колючими плодами. Приблизно через півгодини їзди поміж пагорбами ми опинилися в лісі, в якому росли присадкуваті дерева з товстими стовбурами і ромбічним осінньо-оранжевим та фіолетовим листям. Почав накрапати легкий дощ, тіні швидко густішали. Від підстилки з вологого листя піднімався бліденький туман. Звідкись праворуч от себе я почув завивання. Кермо ще тричі змінювало форму. Після останнього перетворення воно стало дерев'яним восьмикутником. Машина набагато повищала, на капоті звідкись узялася прикраса у формі фламінго. А я жодним чином не озвався на ці зміни, лише мовчки пристосовувався до щоразу нових форм сидіння та керувальних приладів. Коли коливання пролунало вдруге, Рендом з цікавістю поглянув на кермо, похитав головою, і раптом дерева у лісі підросли, оплилися густими лозами та синюватим серпанком бородатого моху, і машина стала майже такою, якою була на початку. Датчик показував, залишалося ще півбака бензину. Бородатий мох, рослина Південних Штатів США, росте на деревах, звисаючи з гілок довгими гірляндами. «Тепер поїдемо прямо», – підказав мій брат, і я на знак згоди кивнув. Дорога несподівано поширшала, її поверхня стала бетонованою. Обабіч неї тягнулися канали, в яких текла брудна вода. У ній плавали листки, галузки, кольорові пір'їнки. Раптом я відчув легкість у тілі й слабеньку нудоту. Та перш ніж устиг щось сказати, Рендом порадив: «Дихай повільно і глибше. Ми зрізаємо кусень дороги, тому мусиш трохи потерпіти. Бо склад повітря та сила тяжіння тут не такі, як усюди. Як бачиш, досі нам щастило. Тому хочу скористатися цим на всю котушку, щоб під'їхати якнайближче і якнайшвидше». «Гарна ідея», – похвалив я його. «Може так, а може і ні», – відповів Рендом. «Та ризикнути, вважаю, варто. Обережно!» Ми саме підіймалися пагорбом, коли назустріч нам, переваливши через гребінь, випірнула вантажівка. Вона летіла на шаленій швидкості прямо на нас. До того ж їхала по нашій смузі. Я різко вивернув авто вбік, щоб уникнути зіткнення, але й вантажівка повернула туди саме. На останнішої миті мені вдалося з'їхати ліворуч на м'яке узбіччя, впритул до каналу, аби тільки не зіткнулися лоб у лоб. Праворуч од мене зарипіли гальма вантажівки. Я спробував від'їхати назад, щоб з розгону вискочити на дорожнє полотно, але машина зав'язла в розмоклому ґрунті. Потім почув, як ляснули дверцята, побачив шофера, який сходив із правої підніжки, а це означало, що він їхав найімовірніше своєю смугою, а правила порушував якраз ми. Я точно знав, що у жодному закуті штатів не їздили лівобіч, як в Англії. Щоправда, розумів ще одне – ми вже давно не їхали по тій землі, яку я пам'ятав. Ота вантажівка виявилася великою цистерною. Збоку на ній чималими криваво-червоними літрами було написано «ЗАНОКО», а нижче привертало увагу гасло «Ми напівняємо весь світ». Коли я підійшов до вантажівки і почав просити пробачення, мене ледь не змило потоком добірної лайки. Шофер цистерни, такого самого зросту, як я, але повний, наче пивне барило, стискав у руці руків'я домкрата. В оригінальній версії «Зуноку» та «We Cover the World» «Зуноку» – алюзія на назву відомої американської нафтової компанії «Суноко», скорочення від «Sun Oil Company». А «We Cover the World» – видозмінене, проте впізнаване «We Cover the World». «Ми покриваємо весь світ. Ми працюємо у всьому світі». Гасло, що вказує на мережеву розгалуженість даної фірми. Автор дещо спотворює звучання загальновідомих слів, аби показати, що дана реальність, хоч і близька до земної, земною все ж таки не являється. «Слухай, чоловіче», – сказав йому, – «я ж попросив пробачення. Що мені ще зробити, аби ти вгамувався? Усі живі, здорові, машини також не пошкоджені. І як тільки земля носить таких пришелепкуватих шаферюг, як ти?» – горлав він. «Наплодилися тут трястя вашій матері!» Тоді з машини вийшов Рендом і сказав: «Шановний, їхав би ти своєю дорогою». У його руці був пістолет. «Заховай цю штукенцію», – попросив я брата, але він зняв пістолет із запобіжника і навів на шофера. Той, наче дзига, крутнувся на місці та кинувся бігти. Очі його стали величезними від страху, щелепа відвисла. Рендом, піднявши пістолет, почав ретельно цілитися в спину шофера. І коли я ударом відкинув його руку вбік, він якраз натиснув на курок. Куля вдарилася об дорогу і зрикошетила кудись у бік.
Рендом повернувся до мене, його обличчя було білим, наче крейда. «Який же ти дурень!» – вигукнув він. «Куля могла поцілити в цистерну. А ще могла потрапити у спину шофера, в яку ти цілився. Та й дідько з тим водієм, у них зміниться покоління, а може й більше, перш ніж ми знову тут покажемось. Цей вилупок посмів образити принца Амбера. Передусім я заступався за твою честь, Корвіне». «Про свою честь я подбаю сам», – відповів йому. Несподівано щось холодне та потужне огорнуло мене, і я додав. «Якщо хтось і мав право карати його або милувати, то я, а не ти». Сказавши це, ледь не захлинувся від люті. Рендом винувато похилив голову якраз тоді, коли ляснули двері кабіни, і вантажівка цистерна рушила вниз. «Пробач мені, брате», – мовив він. «Я не хотів тебе образити, однак мене обурило, як розмовляв з тобою цей тип. Так, знаю, що мав зачекати, поки ти вчиниш із ним, як вважатимеш за потрібне, або дозволиш діяти мені». «Що було, те було», – махнув рукою я. «А зараз тягнемо машину на дорогу, і якщо в нас це вийде, то їдемо далі». Задні колеса загрузли наполовину, і поки я дивився на них і намагався відшукати найкращий вихід із скрутного становища, Рендом гукнув. «Так, я взявся за передній бампер, ти берися за задній, і несемо її на дорогу, тільки не плутай ліву смугу з правою». Він говорив цілком серйозно. Рендом мовив ще щось про меншу силу тяжіння, та я не сказав би, що відчував якусь надмірну легкість. Знав, що сили у мене ні в року, однак не був впевнений, що зможу підняти Мерседес за отой задній бампер. Але з іншого боку, це було єдине, що мені залишалося. Адже саме такої дії чекав від мене Рендом, а мені не хотілося, аби він знав, що у мене прогалини в пам'яті. Тож я нагнувся, присів, ухопився за бампер і напружив ноги. Задні колеса, чвакнувши, вивільнилися з розкислої землі. Я тримав свій край авто на висоті 2 футів від землі. Машина була важенна, як диявол, однак я тримав її. На кожному кроці вгрузав у болото 6 дюймів, але ніс її і те самісіньке робив зі свого краю Рендом. Нарешті ми поставили авто на дорогу. Воно легко гойднулося на амортизаторах. Потім я зняв туфлі, вилив з них воду та бруд, почистив їх шмутком трави, викрутив шкарпетки, витріпав забрьохані холоші, закинув взуття і шкарпетки на заднє сидіння і босоніж усівся за кермо. Заскочивши на пасажирське сидіння, Рендом сказав: «Послухай, я хочу ще раз попросити у тебе пробачення. Оближ», – урвав я його. «Проїхали і забули». «Воно то так, але я не хочу, щоб у тебе був на мене зуб». «Не матиму ніякого зуба», – запевнив я. «Але в майбутньому, коли при мені буде йтися про чиєсь життя, не лізь поперед батька в пекло». «Так і робитиму», – пообіцяв Рендом. «То котимося далі». І ми покотилися. Їхали через скелястий каньйон, потім через велике місто, немов цілком споруджене зі скла або якоїсь склоподібної субстанції з високими будівлями, тонкими і ламкими на вигляд, і з людьми, крізь яких прозирало рожеве сонце, висвітлюючи їхні внутрішні органи і залишки наполовину перетравленої їжі. Коли ми проїжджали повз таких мешканців, вони здивовано дивилися на нас. Ці люди збиралися на рогах вулиць купками, однак ніхто не намагався зупинити нас чи проскочити перед нами. Б'юся об заклад, тутешні Чарльзи Форти не один рік гудітимуть, описуючи цю подію, зауважив мій брат. Чарльз Форт, 1874-1932, американський дослідник непізнаного, укладач довідників із сенсацій, публіцист, передвісник сучасної уфології. Я мовчки кивнув. Трохи далі дорога закінчилась, і ми їхали рівниною, що скидалася на нескінчений кремнієвий лист. Незабаром лист звузився, і перед нами знову була наша дорога, а коло збігло ще трохи часу. Незабаром лист звузився, і перед нами знову була наша дорога, а коли збігло ще трохи часу, то ліворуч і праворуч од нас тягнулися низовинні болота, бурі, смердючі. А потім я побачив, як невідома істота, готовий присягтися, що це диплодок, підняв голову і подивився на нас. Над головами промайнуло щось велике з крилами, немов кажана. Небо над нами було синє-синє, сонце барви червоного золота. «Бензину менше чверті бака», – помідовив я. «Добре», – назвався Рендом, – «глуши двигун». Зупинивши авто, я налаштувався чекати. Довго, хвилин, мабуть, за 6, Рендом мовчав, а після нарешті сказав: «Їдьмо далі».
Коли ми подолали близько 3 миль, дорогу перегородив завал із дерев'яних колод, і я почав його об'їжджати. З одного боку помітили ворота, і Рендом сказав: «Зупинись та посигналь». Я зупинився, натиснув на клаксон, і через кілька секунд, закріпивши великими завісами ворота, відчинилися всередину. «Давай, заїжджай», – сказав Рендом, – «там безпечно». Заїхавши, я побачив ліворуч від себе 3 заправні колонки компанії «Есо» з бульбастими логотипами на вершечках, а за ними невеличку будівлю, одну з тих, які помічав незлічену кількість разів за звичайних обставин. Під'їхавши до колонки, пригальмував. «Есо». Англійською «Еса» повна назва «Есо UK», англійська філія американського нафтового концерну «Екзон». Назву філії складено з назв перших літер у словах «Standard Oil». Із будівлі вийшов чоловік 5 футів заввишки і неймовірно широкий. Мав носа у формі полуниці, а плечі сягали близько ярда завширшки. «Що бажаєте?» – поцікавився він. «Вас заправити?» – я кивнув і уточнив. «87-й». У США, залежно від октанового числа, використовують такі марки бензину. Регуляр з октановим числом 87, Midgrade 89 і преміум 91 або 92. Октанове число – індекс детонаційної стійкості бензину, тобто його властивості не вибухати в циліндрі, а рівномірно згоряти, забезпечуючи плавний хід двигуна. «Під'їдьте трохи ближче», – попросив заправник. Підігнавши авто ближче, я запитав у Рендома: «А мої гроші тут підійдуть?» «Ти спочатку на них подивися», – порадив Рендом, а я дістав гаманець. Він був туго набитий оранжевими і жовтими банкнотами, римські цифри в кутиках, а після цифр – літери ДК. Рендом вишкірився, побачивши, як я вивчаю дивні паперові знаки. «От бачиш, я про все подбав», – мовив він. «Молодчина, до речі, я б уже чогось поїв». Покрутивши головами, ми в іншому місці побачили зображення чоловіка, який пропонував курку, смажену по-кентукійському. Він позирав на нас з великого рекламного щита. Ніс полуницю шаркнув ногою по землі, розрівнюючи горбик, повісив шланг, підійшов до нас ближче і назвав ціну – 8 драхом королів. Я дістав оранжеву купюру, на якій було написано «ВДК» та ще 3 з написом «ІДК» і простягнув йому. «Дякую», – сказав заправник, запихаючи гроші в кишені. «Перевірити масло і воду?» «Так». Він долив мені трохи води, сказав, що масло в нормі, а потім обривком брудної ганчірки протер лобове скло. Помахавши нам рукою, пішов до своєї халупи. Доїхавши до міста Кенні-Рой, ми купили чималеньку коробочку з написом «Стегенця ящерок», засмажені по-кентукійськи, і барильці слабенького зі солонуватим присмаком пива. Потім ми помилися у флігелі, посигналили перед воротами і дочекалися, поки вийшов чолов'яга з алебардою на правому плечі та відчинив нам ворота. Знову виїхали на дорогу. Перед нами раптом вискочив тиранозавр, на секунду зупинився, тоді пішов далі своєю дорогою ліворуч від нас. Угорі над нами пролетіло 3 птеродактилів. «Не бажаю відмовлятися від неба Амбера», – проказав Рендом. Не знаю, що він хотів цим сказати, але про всяк випадок у відповідь я щось мугикнув. «І все-таки страшно робити все нараз», – продовжував мій брат. «Нас можуть розірвати на шматки». «Можуть», – погодився я, – «але з іншого боку, не люблю це місце». Я тільки мовчки кивнув. Ми їхали далі, поки Кремнієва долина нарешті не перейшла у голі скелі, які височили обабіч від нас. «А зараз ти що робиш?» – наважився запитати я. «А зараз, коли небо уже у нас є, намагаюся пристосувати землю», – відповів Рендом. І кам'яна поверхня під нашими колесами почала перетворюватися на камені. З-поміж них прозирала гола чорна земля. Через деякий час землі стало більше. Каміння навпаки поменшало. Нарешті я почав помічати проблиски зелені. Спочатку жмутики трави, розкидані то тут, то там. Але це був надзвичайно яскравий відтінок зеленого. На землі, як я пам'ятав, навряд чи щось мало такий колір. Невдовзі цієї трави стало дуже багато. Трохи згодом почалися дерева, поодиноко розкидані вздовж нашого шляху. А потім був ліс. Але який ліс? Я ще в житті не бачив отаких дерев. Могутніх, сповнених величі, насичено-зеленої барви із золотавим відтінком. Вони височили над нами, тягнулися до неба. То були неймовірного розміру сосни, клени, дуби, іншої породи чи їх назв я й не знав. Трохи відчинив вікно, і в салон увірвався легкий, невимовно ароматний вітерець.
Кілька разів із насолодою вдихнувши запах лісу, я опустив скло повністю і назад його вже не підіймав. «Арденський ліс», – мовив той, хто був моїм братом, і я знав, що це правда. Я любив Рендома і водночас заздрив йому за його мудрість і знання. «Брате», – сказав я, – «ти все робиш добре, навіть краще, ніж я сподівався, дякую тобі». Скидалося на те, що його здивувало моє зізнання. Так, ніби він ніколи не чув від родичів жодного доброго слова. «Стараюсь, як можу», – сказав Рендом. «І даю тобі слово, що й надалі старатимусь. От подивися, ми маємо небо, маємо ліс. Аж не віриться, що це можливо. Позаду залишилося півдороги, і поки що нас не тривожили серйозні клопоти. Думаю, нам дуже пощастило. Ти даси мені регентство?» «Дам», – відповів йому, я навіть не знаючи, на що погоджусь, і сказав собі, «якщо це буде в моїй владі, неодмінно дам». Він кивнув і підсумував. «Отже, між нами все гаразд». Рендом, наскільки я міг пригадати, завжди мав схильність до всіляких небезпечних штук і був затятим бунтарем. Я знав, колись наші батьки намагалися навчити його розуму, але без особливого успіху. Згадавши це, раптом усвідомив, що в мене з ним одні й ті самі батьки, на відміну від Еріка, Кайна, Блейза та Флори з Фіоною. Можливо, іще від когось, але достеменно я цього не знав. Ми котилися голою земляною дорогою поміж колонами велетенських дерев. Здавалося, цьому лісові не було кінця. В ньому я почувався у повній безпеці. Час від часу бачили то настороженого оленя, котрий стояв на узбіччі, то здивовану лисицю, яка перебігала нам дорогу. Подеколи траплялися чиїсь сліди. Де-не-де через листя дерев проникало сонячне проміння і скісно впиналося в землю, наче напнуті струни індійського ситара чи сарунги. Ситар, сарунга – струнні музичні інструменти, поширені в Індії. Вологий легкий вітерець доносив запахи живих істот, і раптом мене пронизав здогад, що я знаю це місце, що колись не раз уже їздив цією дорогою. Я гарцював Арденським лісом на коні, гуляв тут, полював, лежав під могутнім гіллям, підклавши під голову руки і дивився у небо. Залазив на ці велетенські дерева і згори спостерігав за дивовижним зеленим світом, який щохвилини змінювався. «Добре тут», – розчулився я, навряд чи усвідомлюючи, що вимовив це вголос. «Ти раніше завжди так казав», – відповів Рендом. І в голосі його проскочило щось схоже на здивування. А втім, мені це могло і причудитися. А потім звідкись віддаля долинув різкий, пронизливий звук. І я зрозумів, хтось сурмить у мисливський ріг. «Піддай газу», – сказав раптом Рендом. «Це, мабуть, Джуліан сурмить». Я натиснув на педаль акселератора. Ріг загудів удруге, вже ближче. «Йок, кляті собаки розірвуть нашу машину на уламки, а птахи виберуть нам очі», – сказав Рендом. «Чорт, ми нарвалися на нього тоді, коли він якнайкраще готовий до зустрічі. Не знаю, нащо Джуліан полює, але задля такої здобичі, як два його брати, він знехтує будь-яким звіром». «Живи сам і дай жити іншим, ось моя нинішня філософія», – зауважив я. Рендом усміхнувся. «Яка оригінальна думка. Б'юсь об заклад, твоєї філософії вистачить максимум на 5 хвилин». Мисливський ріг лунав щоразу ближче. «Прокляття!» – вилився Рендом. Спідометр з дивними іронічними цифрами показував 75 миль на годину, їхати такою дорогою ще швидше я боявся. Ріг мисливця – три розлоги гудки. Озвався зовсім поруч, і десь близько ліворуч загавкали мисливські пси. «Звідси до справжньої землі рукою подати, а от до Амбера їхати та їхати», – сказав мій брат. «Гнати через прилеглі тіні – справа безнадійна, бо якщо він женеться за нами, то і там нас дожене, або тінь його. То що нам робити? Гнати щодуху і молитися, щоб не вполював нас». І знову прогудів мисливський ріг, цього разу вже майже над вухом. «Чорт забирай, він що, на паровозі скаче?» – не витримав я. «Думаю, на Моргенштерні, звірюка, з усіх коней, яких створив Джуліан, то найшвидший». «Створив?» Це слово скалкою засіло в голові у мене, і я почав міркувати, що воно означало. «А вже ж», – підказав мені внутрішній голос, – «усе так і є. Джуліан таки справді створив з численних тіней Моргенштерна, наділивши цього звіра швидкістю урагану і силою величезної парової машини. Я пригадав, що ця звірюка не викликала в мене жодних інших почуттів, окрім страху, а вже за мить дивився на страшного коня. Моргенштерн на добрих 6 хендів перевищував найбільшого з усіх коней,
яких я будь-коли бачив, сірої масті, мав мертвотні очі кольору веймарської лягави, а копита його світилися сталевим блиском. Веймарська лягава, інша назва – веймаран. Німецька порода мисливських та службових собак середнього розміру, здебільшого сіро-сріблястої масті. За вельми специфічний колір шерсті цих собак ще називають срібними привидами. Він вихором мчав на рівні з машиною, а у сідлі, припавши до кінської гриви, сидів Джуліан, точно який, як був зображений на гральних картах. Довге чорне волосся, ясно-блакитні очі, лоскаті білі обладунки. Усміхнувшись нам, він помахав рукою. Моргенштерн струсунув головою, і його розкішна грива затріпотіла на вітрі, на частях. Ноги коня працювали в такому шаленому темпі, що перетворилася на розмиту пляму. Я пригадав, як у старі часи служник Джуліана за його наказом нап'яв мій одяг, у якому я вже не ходив, і мучив тварину. Ось чому трохи згодом під час одного з полювань цей звір намагався мене розтоптати, коли я зіскочив зі свого коня, щоб зняти шкуру з упольованого оленя. А зараз довелося знову зачинити вікно в машині, аби Моргенштерн не зрозумів із запаху, що тут є я. Однак мене помітив Джуліан. І, думаю, я правильно зрозумів, що це могло означати для мене. І справа, і зліва від нього, і ззаду, і спереду всюди бігли люті гончаки з твердими, як камінь, тілами і сталево-міцними зубами. Вони також походили з тіні, бо жоден звичайний собака не спроможний так бігати, хоча про яку нормальність можна говорити, перебуваючи у цьому місті. Потім Джуліан подав нам знак зупинитись, і я покосився на Рендома. Той кивнув. «Якщо не зупинимося, він усе одно нас дожене», – мовив Рендом. Тож я натиснув на гальма, і авто, сповільнивши хід, зупинилося. Моргенштерн звився дибки, задригав передніми ногами у повітрі, потім ударив об землю відразу чотирма копитами і пішов легким галопом. Пси з висолопленими язиками крутилися неподалік, їхні боки важко здіймалися. Кінь блищав, ніби вкритий поливою, але я знав, що це піт. «Ба, яка несподіванка!» Характерним повільним голосом, неначе знехотя, кивнув Джуліан, і величезний чорно-зелений яструб, описавши в повітрі коло, сів йому на ліве плече. «Щоправда, то правда», – відповів я. «Як твої справи?» «Шикарно!» – вищирився у посмішці Джуліан. «Як і завжди. А як поживаєш ти? Як братик Рендом?» «Я живий-здоровий», – сказав я, а Рендом, кивнувши, додав. «Чесно кажучи, мені думалося, що такої години тобі буде не до полювання». Джуліан зиркнув через переднє скло на Рендома. «А мені подобається вбивати звірів», – зізнався. «І ще не виходять із голови всякі родичі». По моїй спині згори донизу пробіг легенький холодок. «Я полював, а тут ви на гримучому тарантасі», – сказав Джуліан. «Де б здогадався, що в ньому сидять такі красені? Наскільки я розумію, ви не просто катаєтесь, щоб розвіятись, а цілеспрямовано кудись їдете, правда? Скажімо, в Амбер». «Правда», – погодився я. «А можна поцікавитись, чому ти тут, а не там?» «Ерік настановив мене наглядати за дорогою», – пояснив Джуліан. І коли він назвав це ім'я, рука моя сягнула до одного з пістолетів у мене за поясом. Однак щось підказувало мені, що куля безсила проти обладунків Джуліана. Довелось міркувати, як ліпше вистрелити в Моргенштерна. «Ну, брати», – посміхнувся Джуліан, – «ласкаво прошу додому і бажаю вам щасливої дороги. До скорої зустрічі в Амбері. Тепер я в цьому більш ніж певен. Приємного вам дня!» І сказавши це, він розвернув коня та помчав у глиб лісу. «А чи не вшитися нам під три чорти?» – запропонував Рендом. Джуліан явно затіває засідку або погоню. Після цих слів він витягнув з-за пояса свій пістолет і поклав його на коліна. Ми поїхали далі з нормальною швидкістю. Хвилин за п'ять, коли я почувся спокійніше і дихання моє полегшало, знову долинув звук мисливського рогу. Я натиснув педаль газу, знаючи, що Джуліан однаково наздожене нас, але намагався виграти час і від'їхати якнайдалі. Машина йшла юзом, на поворотах з ревом злітала на пагорби і пролітала над долинками. Дорогою нам трапився олень, але я, не скидаючи швидкості, крутнув кермо і обминув тварину, уникнувши зіткнення. Рік лунав уже ближче, і Рендом брудно лаявся впівголоса. Звідкись спало переконання, що нам іще їхати та їхати цим лісом, і мушу визнати, мене то аж ніяк не тішило.
Дорога стала рівною і прямою, як стріла, і приблизно хвилину я гнав машину, витискаючи з двигуна все. Поки ми так летіли, рев рогу дещо віддалявся. Потім дорога змінилася, суцільні закрути і зигзаги. Їхати довелося тихіше, і знову Джуліан почав нас наздоганяти. Ще хвилин через шість я побачив його у дзеркалі заднього виду. Він летів дорогою в оточенні своєї зграї, котра гавкала та вищала, не відстаючи від господаря. Рендом опустив скло у вікні машини, ще за хвилинку висунувся в нього і почав стріляти. «Дідько взяв би його обладунки», – вилився він. «Я поцілив у нього щонайменше двічі, а йому хоч би що». «Не хочеться вбивати його звіра», – зауважив я, – «але, мабуть, таки доведеться». «Стріляв я вже в нього кілька разів», – сказав Рендом. Кинув під ноги пістолет без патронів і дістав інший. «Або я не такий добрий стрілець, як вважав, або люди праві. Щоб порішити Моргенштерна, треба мати срібну кулю». Патронів вистачало, щоб укласти шістьох псів, однак ще зо дві дюжини собак залишалися живими і неушкодженими. Я передав йому один із своїх пістолетів, і він уклав ще п'ятьох гончаків. «А останню кулю прибережу для Джуліанової голови», – сказав Рендом. «Ось нехай тільки наблизиться». Зараз від них до нас було з півсотні футів, і щомиті ця відстань скорочувалася. Я різко натиснув на гальма. Кілька собак не встигли вчасно зупинитися, а Джуліан раптом зник, і над нами промайнула темна тінь. Кінь пролетів над машиною. Торкнувшись землі, він крутнувся на місці, і коли Моргенштерн разом з вершником стояли передом до нас, я до краю натиснув на газ, і авто рвонуло вперед. Велично відскочивши у бік, Моргенштерн ухилився від зіткнення. У дзеркало заднього виду я бачив, як двоє псів облишили відірваний бампер і знову кинулися в погоню. Кілька собак лежали на дорозі, однак зо 15-16 псів усе ще бігли за нами. «Клас!» – вигукнув Рендом. «Твоє щастя, що їх не зацікавили колеса. Мабуть, уперше в житті полюють на машину». Я дав йому останній пістолет. «А зараз повернімося до наших песиків». Він добре цілився, перш ніж вистрілити, і уклав ще шістьох. Джуліан їхав на рівні з машиною, в руці його поблискував меч. Я посигналив, сподіваючись наполохати Моргенштерна. Та кінь і вухом не повів. Тоді я різко ввильнув у бік, однак кінь ефектно вивернувся. Рендом збоку від мене, зігнувшись, узяв пістолет у праву руку і, підперши її лівою через моє вікно, почав цілитись у вершника. «Ще не стріляй!» – зупинив я. «Зараз дещо спробую». «Ти ненормальний!» – вигукнув Рендом, коли я знову натиснув на гальма. Та пістолет він опустив. Щойно ми зупинилися, я розчахнув дверцята і, як був босоніж, вискочив із машини. Ухилившись від удару клинка Джуліана, схопив його за руку та скинув із сідла. Він угатив мені в голову затягнутим у металеву луску лівим кулаком, і від дикого болю в моїх очах затанцювали феєрверки. Джуліан як гепнув, так і лежав, уговтуючись від падіння. Біля мене колували, клацаючи зубами пси, а Рендом відбивав їх ногами. Я підібрав із землі клинок Джуліана і вістрям упер йому в горло. «Забери псів!» – вигукнув я, – «бо так і пришпилю тебе до землі!» Він щось крикнув собакам, і ті відійшли. Рендом, схопивши Моргенштерна за повід, намагався втримати коня. «Ну, любий брате, що хочеш сказати на своє виправдання?» – запитав я. Очі Джуліана спалахнули синім холодним вогнем, однак обличчя не виказувало жодних почуттів. «Якщо хочеш мене вбити, то не тягни!» – прохрипів він. «Коли буде треба, вб'ю», – запевнив я його, і відчув дивну радість, побачивши на бездоганно білих обладунках сліди бруду. «А тим часом краще скажи, що ти ладен віддати за своє життя?» «Дивне запитання. Звичайно, все, що маю». Я ступив крок назад. «Вставай», – сказав йому. «Лізь на заднє сидіння». Джуліан слухняно підвівся, і перш ніж він пірнув у машину, я забрав у нього кинжал. Рендом сів на своє місце спереду, тримаючи пістолет з останнім патроном навпроти голови Джуліана. «Чому просто не вбити його?» – поцікавився Рендом. «Думаю, він може бути нам корисним», – пояснив я. «Мені ще стільки всього треба з'ясувати. Крім того, нам їхати і їхати». Ми вирушили далі. Я бачив, як собаки зірвалися з місця та побігли слідом за машиною. Моргенштерн йшов легким галопом і теж не відставав від нас. «Боюся, що в ролі заручника я мало чим вам допоможу», – озвався Джуліан. «Навіть якщо ви почнете мене катувати, зможу сказати не більше, ніж знаю. А це небагато». «От і почни з цього», – запропонував я.
Відколи крутилася ця карусель, почав Джуліан, позиція, в якій перебуває Ерік, найсильніша. Він сидить в амбері, а це вже чимало. Принаймні так здалося мені, тож я запропонував йому підтримку. Якби замість Еріка був хтось із вас, я, напевне, зробив би те саме. Ерік довірив мені сторожувати Ардени, бо тут пролягає один з головних шляхів. Джерард на півдні тримає підходи з моря, а Кайн робить те саме на північному узбережжі. А що Бенедикт? – поцікавився Рендом. Не знаю, я нічого не чув. Він, мабуть, із Блейзом. А може десь іще у тінях, і навіть нічого не знає про цю круговерть. Чи може його вже нема серед живих? Скільки років минуло, а від нього жодної звістки? Скільки у тебе людей в Ардені? – запитав Рендом. 1000 з гаком, – сказав Джуліан. Цілком можливо, що хтось із них дивиться зараз на нас. І якщо вони хочуть, щоб ти й далі залишався живим та здоровим, то нехай більше нічого не роблять, – застеріг його Рендом. Ти правий, як ніхто інший, – сказав Джуліан. Знаєш, Корвіне, мушу визнати, ти вчинив дуже мудро, коли не вбив мене, а саме взяв у полон. Так тобі буде простіше проїхати через ліс. Ти це кажеш тільки тому, що хочеш жити, – докинув Рендом. А хто ж не хоче? Ну то як? Що як? «В обмін на те, що я вам розповів, ви залишите мені життя». Рендом засміявся. «Ти розповів нам, сущий мізер, я певен, що з тебе можна витягнути трохи більше. Коли у нас буде змога зупинитися, ми неодмінно спробуємо. Що скажеш, Корвіне?» «Побачимо», – відповів я. «А де Фіона?» «Думаю, вона десь на півдні», – сказав Джуліан. «Що знаєш про Дейдру?» «Нічого». «Левелла?» «Левелла в Ребмі». «Чудово», – підсумував я. «Думаю, ти сказав мені все, що тобі відомо». «Саме так». Далі ми їхали мовчки, і нарешті ліс почав рідішати. Я вже давненько втратив з виду Моргенштерна, зате інколи бачив Джуліанового яструба, коли той пролітав над нами. Дорога повела вгору, тепер ми рухалися до проїзду між двома фіолетовими горами. Не минуло й години, як дорога почала звиватися між величезними кам'яними брилами. «Чудове місце для заслону», – сказав Рендом. «Чудовіше неможливо», – озвався я. «А ти що скажеш, Джуліане?» І він зітхнув. «Так», – по хвилі погодився Джуліан. «І дуже скоро ми нарвемося на такий заслін. А зрештою, чому б вам його не обминути?» Ми обминули. Коли вже під'їжджали до воріт, і стражник у коричнево-зеленому шкіряному одязі та з оголеним мечем наблизився до нас, я показав великим пальцем на заднє сидіння і запитав. «Сам зрозумієш, чи допомогти второпати?» Стражник усвідомив усе, сам та й нас також упізнав. Він поквапно підняв перед нами ворота, і коли ми в'їжджали, віддав нам честь, салютуючи. Було ще двоє воріт, перш ніж ми здолали перевал. А коли рушили далі, раптом з'ясувалося, що Джуліанів яструб несподівано кудись щез. Ми проїхали ще кілька тисяч футів дорогою, що вела вгору. Я зупинив машину перед крутим стрімчаком. Праворуч одна зяло пусткою глибоке урвище. «Виходь», – сказав я, – «прогуляєшся трохи». Джуліан сполотнів. «Не плазуватиму перед тобою», – сказав він, ступивши на землю, – «і не благатиму пощади». «Чорт», – вигукнув я, – «якби ти знав, скільки часу переді мною вже ніхто не плазував, ну, то хоча б підійди до того краю, трохи ближче, будь ласка». Рендом не зводив дуло пістолета з братової голови. «Якийсь час тому», – сказав я Джуліанові, «ти висловився, що, мабуть, міг би запропонувати свою підтримку будь-кому, хто опинився б на місці Еріка». «Чиста правда». «Поглянь униз». Він подивився, прірва була глибокою. «Чудово», – сказав я. «Запам'ятай свої слова на випадок, якщо все раптом зміниться, і не забудь, хто залишив тобі життя там, де будь-хто інший вчинив би навпаки». Я повернувся до Рендома. «Їдьмо далі, брате, час не терпить». Ми поїхали далі, а Джуліан, важко дихаючи, звівши брови докупи, залишився стояти над урвищем. Ми дісталися найвищої точки тоді, коли у нас майже закінчився бензин. Я увімкнув нейтральну передачу, заглушив двигун, і ми почали довгий спуск. «А знаєш, – озвався Рендом, – по-моєму, ти аж ніяк не втратив колишньої хитромудрості. Якби на твоєму місці був я, то після всіх витівок, мабуть, пристрелив би Джуліана. Однак, думаю, ти зробив правильно. І якщо ми обскачемо Еріка, я сумніваюся, що Джуліан стане горою за нього. Хоча, з іншого боку, розповість йому про все, що сталося». «І не дивно», – погодився я. «Окрім того, ти мав більше причин бажати його смерті, ніж будь-хто з нас.
Я всміхнувся. На особистих почуттях не побудуєш ані розумної політики, ні законних рішень, ані ділових стосунків. Прикуривши дві сигарети, Рендом одну дав мені. І дивлячись крізь димок униз, я вперше побачив те море. Під темно-синім майже нічним небом, з його золотосяйним сонцем, що висіло над обрієм, море здавалося густим, липким, як фарба, цупким, мов відрізок тканини насиченої синьої, ледно-фіолетової барви. І коли я дивився на море, мене проймав дрож. Раптом я упіймав себе на тому, що розмовляю незнайомою мені мовою. Я читав баладу про тих, які борознять моря. Рендом слухав, не перебуваючи, і коли я закінчив, запитав мене. «Дуже часто доводиться чути, що автор балади – це ти. Правду кажуть чи брешуть?» «Це було так давно, – відповів я, – що вже й не згадаєш». Стрімчак, уздовж якого їхала машина, дедалі більше відхилявся ліворуч, і чим довше ми спускалися похилим шляхом до порослої лісом долини, тим ширшало море перед нами. «Маяк Карби!» Рендом махнув рукою в бік величезної сірої вежі, що височила над водою за кілька миль від берега. Уже зовсім забув про нього. І я забув. Дуже дивне відчуття при поверненні додому. Раптом я усвідомив, що ми говоримо вже не англійською, а мовою, яка зветься Тарі. Через півгодини ми опинилися внизу. Якийсь час машина рухалася за інерцією, а потім я завів двигун. Коли він загудів, з невисоких чагарів ліворуч од нас у небо знялася зграйка темних птахів. Із укриття вигукнула сіра тінь, дуже схожа на вовка, і метнулася в найближче зарості. Невидимий досі олень, до якого скрадався цей хижак, помчав широкими стрибками геть. Ми були в лісистій долині, щоправда ліс у ній ріс не такий густий і високий, як Арденський. Полого, однак, неухильно долина збігала до далекого моря. Ліворуч усе вище і вище здіймалися гори. Чим глибше ми в'їжджали у долину, тим ширша панорама розкривалася перед нами, і ми могли вповні оцінити солідну висоту хребта, яким далеко не найвищим його схилом недавно котилася наша машина. Чим далі до моря тягнулися гори, тим вищими вони ставали і здавалося віддаля, що хтось накинув їм на кам'янисті плечі мантію, в якій перемішалися різні барви. Тут були і зелена, і бузкова, і лілова, і золотава, та чорнильно-синя. Хребет стояв повернутий лицем до моря, і тому то ми його не бачили, зате спостерегли тонку вуаль примарних хмар, що сплилася, неначе при його потилиці, тобто з нашого боку найвищого піку, і час від часу сонце вогнисто підсвічувало хмари. За моїми розрахунками, між нами і тим місцем було миль 35, а стрілка на автомобільному бензометрі опала вже майже до нульової позначки. Я знав, що мета нашої мандрівки – це найвища вершина, і мене наповнювало нестримне бажання дістатися її. Рендом дивився туди саме, куди і я. «А гора як стояла, так і стоїть», – сказав я. «Про неї я вже майже забув», – зізнався Рендом. Перемикаючи швидкість, я зауважив, що на моїх штанях з'явився блиск, якого раніше не було. Крім того, вони стали звужені згори донизу. А ще я помітив, що кудись поділися відвороти на штанах. Потім мою увагу привернула сорочка. Тепер вона більше скидалася на чорну куртку, що по краях мала срібну оздобу. Пояс мій теж зазнав змін, помітно поширшавши. Детальне обстеження показало, що срібним кантом були також прикрашені шви на моїх штанях. «Дивись, який красень!» – сказав я, хизуючись оздобленням перед Рендомом. Він ригокнув, а потім я побачив, що й на ньому теж не знати, звідки взяті коричневі штани у червону смужку та коричнево-оранжева сорочка. А на сидінні коло нього лежав коричневий берет із жовтою обвіткою. «Я чекав, коли ти нарешті помітиш», – сказав Рендом. «Як відчуття?» «Дуже добре», – відповів йому. «До речі, наш бензин уже майже закінчився». «І нічим не зарадиш», – розвів він руками. «Зараз ми у реальному світі, і будь-яка гра з тінями потребує нелюдських зусиль». «Я вже мовчу про те, що ми залишимо слід. Боюся, коли машина зовсім здохне, нам доведеться розім'яти ноги». Машина заглухла через 2,5 милі. Скотивши її на узбіччя дороги, я зупинився. Сонце хилилося до західного небокраю і бажало нам приємного вечора. На землю лягли довгі тіні. Я потягнувся до заднього сидіння. Мої туфлі стали чорними чобітьми,
і коли я їх намацав, там щось металево брязнуло. Потягнувши це щось, я дістав важкий срібний меч та піхви. Вони припасували до мого пояса так, неначе зроблені саме для нього. Був там і чорний плащ із застібкою у формі срібної троянди. «А ти думав, що вже ніколи не побачив їх, так?» – поцікавився Рендом. «Майже вгадав». Вийшовши з машини, ми рушили далі пішки. Вечір був прохолодний і пахучо бадьорий. На сході загорялися зорі, вечірнє сонце заривалося в перину хмар. Ми прошкували дорогою, Рендом сказав: «Щось я не в захваті від цього. Ти про що?» «Надто легко нам усе вдавалося, принаймні дотепер», – пояснив він. «І це мене насторожує. Ми доїхали аж до Арденського лісу, і хоч би одна серйозна перешкода. Ну, так, ще Джуліан попробував опікуватися нами, але я вже й не знаю, що думати. З такою легкістю дістатися аж сюди, боюсь, це неспроста. Якби не вийшло так, що нам просто дозволили це зробити». «І в мене була така думка», – збрехав я. «По-твоєму, чого нам сподіватися?» «В мене перечуття», – сказав Рендом. «Ніби ми ліземо прямо у пастку». Кілька хвилин ми йшли мовчки. Потім я запитав: «Може, засідка? У цих лісах аж надто спокійно. Звідки я знаю?» Ми пройшли зо дві милі, а потім сонце опустилося за небокрай. Ніч була чорною, в небі яскраво світилися зорі. «Як для нас із тобою, то трохи дивний спосіб просування», – зауважив Рендом. «Твоя правда. А взяти коней страшно». «Мені теж», – погодився я. «А ти що думаєш про це?» – поцікавився Рендом. «Та нічого доброго», – відповів я. «Нутром чую, скоро вони сядуть нам на хвіст. То може нам забратися з дороги?» «І про це я теж міркував», – знову збрехав я. «І здається мені, якщо візьмемо трохи вбік, то такий маневр нам аж ніяк не зашкодить». Так і зробили. Ішли між деревами, проминали чорні обриси скель та кущів. На небо повільно виплив місяць, великий, сріблистий, і розігнав нічну темряву. «Мені постійно здається, що пройти не зможемо», – раптом сказав Рендом. «А ти у це віриш?» «Радше так, аніж ні». «Чому?» «Надто далеко і так само швидко», – пояснив Рендом. «І це мені зовсім не до вподоби. Зараз, коли ми у справжньому світі, надто пізно повертатися назад. Грати з тінями не можемо, тож доведеться покладатися на мечі». Він був озброєний коротким полірованим клинком. «І тому мені здається, що саме Ерікова добра воля дозволила нам опинитися в цьому місці. Тут особливо не поманевруєш. Та коли ми вже добралися сюди, то я волів би відвоювати кожен дюйм дороги з мечем у руках, аніж іти отак». Ми пройшли ще милю і зупинилися, щоб викорити по сигареті, прикриваючи вогники долонями. «Шикарна річ», – сказав я Рендому та свіжому вітерцеві. «Мабуть так. О, а це що?» Неподалік од нас хтось шелестів кущами. «Напевне, звір якийсь». Рука Рендома вже стискала клинок. Ми кілька хвилин почекали, але нічого більше не почули. Він уклав меч у піхви, і ми пішли далі. І за наших спин не долинало більше жодних звуків. А через деякий час я почув щось попереду. Повернувся до Рендома, він кивнув, і ми ступали вже обережніше. Там далеко на відстані було слабке сяєво, начебто від похідного багаття. Жодних звуків більше не чули. Рендом кивнув головою, показуючи, що приймає моє старшування, коли я махнув йому, аби він ішов за мною, і подався у бік вогнища, вглиб лісу праворуч.